вас завітав концертний оркестр військової академії міста Одеса. В проєкті беруть участь на сьогоднішній день 6 концертних найкращих колективів Збройних сил України. У 2019 році проєкт «Армія з народом» був задуманий як такий засіб комунікації Збройних сил України, ну, це з громадянським суспільством. Засіб як військово-патріотичне виховання через мистецтво, творчість нашу. Формат вибраний таким чином, що ми з 6 колективами об'їжджаємо області. В кожній області від 7 до 9 концертів даємо. Як правило, залучаємо військові комісаріати, ну, зараз вже центри комплектування та соціальної підтримки. Презентуємо Збройні Сили України, презентуємо такі наші національні цінності, взагалі, як любов до батьківщини, військово-патріотичне виховання, готовність до захисту, шанування воїнів. Це не просто у нас концерт. Це у нас надзвичайно потужно, серйозно продуманий творчий потенціал наших колективів. Тому що там є і номери національно-патріотичного спрямування, військово-патріотичного спрямування, ну і крім того, і номери такі наші колоритні, гумористичного, можна так сказати, спрямування. Я не добився сили, я маю, я ворогів у твіті не пускаю, наші боїзні світи, я не добився, а ти...